Тетяна Пазяк – одинока мати. Жінка чекає в черзі, щоб поновити документи на соціальну допомогу. Франківка каже, що досі від держави отримувала 1200 гривень, але цих грошей не вистачає, щоб забезпечити 5-річну доньку. Наприклад, хоче іграшку, хоче щось поїсти, щось кудись сходити. Це ж діти, всі розуміють. Якби давали хоча б 1000, 3, 5, і то я не знаю, чи б це цих грошей вистачало. Бо дитина в неї є щоденні потреби, які вона, їх треба якось. Діти ж дивляться, а в того є, у мене немає. Треба якось з того положення виходити. В Івано-Франківську зареєстровано 16 490 одержувачів різних видів державної допомоги. 1500 – це малозабезпечені сім'ї. Заступниця директора Департаменту соціальної політики Ніна Палікан розповідає, що саме цих сімей зміни торкнуться найбільше. До розрахунку їхнього середнього заробітку, середнього доходу сім'ї, тепер буде входити розмір субсидії, що суттєво вплине на призначення того чи іншого виду допомог. Тому що за попередніми умовами субсидія не входила до розрахунку, входили тільки пільги. Також Ніна Палікан пояснює, що частині одержувачів виплат буде відмовлено у допомозі. Наприклад, якщо у сім'ї є два автомобілі, з моменту реєстрації яких не пройшло 15 років. Не буде призначатися, якщо до складу сім'ї, входить особа, яка протягом 12 місяців здійснила покупку або автомобіля, або земельної ділянки, або житла, і сума якої перевищує 50 тисяч гривень. Також, якщо сім'я має у володінні два житлових приміщення, допомога також не буде призначатися. Заступниця директора Департаменту соціальної політики каже, що зміни є і позитивні. Наприклад, розмір прожиткового мінімуму в Україні зріс, тому деяким соціальним групам збільшать розмір допомоги принаймні на 500 гривень. Олександра Берчак, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.